Я чув новий учень у вас, імператоре. Чи називати вас Дарт Сідіус? Магістре Йода, ви вціліли? Здивовані? Зарозумілість засліпила вас, магістре Йода. Зараз ви зможете випробувати на собі усю вбивчу силу темного боку. Як довго я чекав цього моменту, мій маленький зелений друже. Нарешті вже джедаї зникнуть. Цього не допустити, я спробую. Твоєму правлінню зінець. І шкода, що довгим було воно. Якщо все сильно, ти навіщо тікати? Ти мене не зупиниш. Дарт Вейдер стане могутнішим за нас обох. Новий учень твою надію не виправдає. Як і твою віру в темний сил. Oh!